Селям алейкум, привіт усім, хто нас дивиться, як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, і в інших країнах світу, де багато людей, яким не байдуже, яким цікаво, що відбувається як усередині України, як на реальному фронті, так і на міжнародному, на політичному, дипломатичному фронтах тощо. Що відбувається навколо України, як це правильно розуміти, бо багато чутків, багато там залякань, багато ІПСО російських. Ось буквально сьогодні, там вчора, там мені там казали, все пропало. Напевно, все пропало. Я кажу, так, все пропало. Пропало. Але я розумію, що це Росія намагається там з рівноваги нас вивести. Це їхня слабкість, не сила, навпаки. Але це мої якісь там думки. Сьогодні в нас головний тут не я, а Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Петре, чи я правильно все сказав? Все правильно. Ну, я так розумію, що в принципі з вами можна обговорювати все, і я почну з того, в принципі, я вже маю там пару таких серйозних запитань стратегічного характеру, але все ж таки я традиційно гостей, яких ми запрошуємо, виключно тих, думку яких ми самі цінуємо і враховуємо, не популістів, не там балакучих голів, ні. Таких людей серйозних, і тому коротке або розлоге, як вам вважатиметься за потрібне, рев'ю, огляд ситуації політичної, там навколо політичної, міжнародної, воєнної, тощо, те, що вам, пане Петре, здається найважливішим зараз і найважливішим на найближчу або стратегічну перспективу. А далі будуть додаткові уточнюючі запитання. Прошу вас. Так, питання воно загалом достатньо об'ємне, достатньо серйозне, тому що постійно щось відбувається, а після Нового року ми взагалі, я думаю, з вами спостерігаємо максимальне прискорення різноманітних процесів, політичних, міжнародних, будь-яких. І на це є цілком об'єктивні причини, тому що так або інакше, уже в січні ми побачили глобальний прорив в контексті вирішення міжнародних питань щодо підтримки України необхідним озброєнням. На жаль, тривалий час до цього зберігалися певні аспекти побоювань з боку західних партнерів України, а це можна, а це не можна, про це давайте пізніше поговоримо. Але скажімо так, зброя прориву танки, вона і в цій ситуації послугувала засобом прориву в цій сфері, і ми одержали уже конкретну інформацію щодо того, що Україна одержить серйозних озброєнь, як в контексті бронетехніки, так і в контексті систем ППО уже найближчим часом. І це чуємо, безперечно, не лише ми, не лише західні партнери України, але чують і наші вороги, які, як наслідок, максимально прискорюються, максимально концентрують свої зусилля як на фронті, намагаючись в будь-який спосіб, не рахуючись ні з якими жертвами, показати бодай якісь перемоги, так і на інформаційному фронті, де я тут з вами абсолютно погоджуюсь, ситуація максимально загострюється. Фейки починають вироблятися просто в промислових масштабах, і всі вони орієнтовані виключно на досягнення кількох виразних задач, які, очевидно, російське керівництво перед творцями цих фейків і загалом перед творцями засобів інформаційної війни поставили. Тобто вони абсолютно очевидно просувають тезу про те, що терміново, негайно треба переговори, треба там якесь перемир'я. Зрозуміло чому, не тому, що Путіну потрібен якийсь там мир чи припинення вогню, чи його реально цікавить життя людей, а просто тому, що він розуміє, куди все рухається і куди воно, в принципі, в достатньо короткостроковій перспективі призведе. Тому йому необхідно терміново це якось зупинити, виграти час, перегрупуватися, підтягнути резерви. І тому ця вся величезна машина, вона виразно працює саме на те, щоб просувати відповідні наративи, тези
в усьому світі. І в цьому контексті, до речі, дуже показово поведінка цілої низки людей, які ну так або інакше мають хоча б якусь вагу в інформаційному просторі, як вони зараз цю вагу використовують. Ну я, наприклад, звернув увагу, це у нас якось не дуже помітно пройшло в Україні, але я звернув увагу на цю саму статтю, яка вийшла від Явлінського, от буквально на Так, я днях. теж звернув увагу. Цікава ваша думка. Да. От тут знаєте, от тут цікавий сам характер, от цей весь зв'язок людей, які пов'язані з цим. Тобто, ну сам Явлінський, який тривалий час був такий от государів опозиціонер в Росії, тобто от такий, от, скажімо так, офіційний російський ліберал. Для того, щоб очевидно показувати усьому світу, дивіться, от у нас і ліберали є, от цілком такий нормальний ліберал. Такий собі, пане Петре, параноїв ковчег, я це називаю. Ну, приблизно так. Потім воно це все виходить в новій реінкарнації нової газети, от, яка там залишилася в Росії. Там її знову ж таки, от що саме цікаво, вийшла ця публікація, її знову заборонили там. От. Тобто, це от, ну, для того, знову ж таки, щоб надати ще додаткової ваги. Та звісно, це вистава така. Да, це повна вистава, але от, як на мене, то автори цієї публікації, мабуть, сам Явлінський, вони перестаралися. Тобто, ну, треба було просто відтворити простий наратив. Миритися за будь-яку ціну. От, в принципі, очевидно, була така задача. Вкинути оцей наратив ще й через такий шлях. От миритися за будь-яку ціну, миттєво припиняти вогонь. От припиняти вогонь і все, миттєво. От. Але він, як на мене, трохи перестарався, тому що він почав уже писати словами Медведєва, оцим залякуванням про те, що там ядерна держава ніколи не зазнає поразки, що там в таких от конфліктах, які там, для неї дуже важливі. Комплект, повний просто. Да. Повний комплект, і фактично там місцями не зрозуміло, де, наприклад, пише Явлінський, а де пише Медведєв свої оці опуси в Телеграмі. І це, як на мене, от поява таких от публікацій, вони зрозуміло, що це все розраховано суто на західну аудиторію, щоб там потім якісь західні політики казали: от дивіться, от є там така точка зору, там російські ліберали так вважають, значить треба до них прислухатися. Але ну я думаю, що поява таких публікацій – це свідчення таких, знаєте, достатньо панічних настроїв серед російського керівництва. Тому що вони фактично вже запустили всю свою агентуру, навіть таку от для найбільш таких, знаєте, серйозних засобів, ту, яку вони намагалися особливо не палити, ту агентуру, яка тривалий час, в принципі, мала виразні можливості казати, ну, практично майже все, що вони хочуть казати, там лише періодично щось згадувати, якісь потрібні тези. І тут, знаєте, от її беруть просто і кидають в бій, в якості таких от інформаційних маршових отрядів. Для того, щоб вони от захоплювали інформаційні позиції от таким от нахрапом, і щоб там залишалися, ну це, знаєте, це трохи нагадує істерику і паніку. Тому що вони реально поспішають. От їм треба терміново щось тут зробити в інформаційному плані, в політичному плані, в економічному плані, в військовому плані. От вони поспішають, і це буквально відчувається по всьому. От, і я думаю, що нам треба в першу чергу це враховувати, зберігати максимально, як то кажуть, голову в холоді, не піддаватися на ці всі різноманітні інформаційні посили. І для України в цій ситуації головне підтримати цей темп, який ми задали на початку року, і рухатися в цьому напрямку. Ну, просто браво. На жаль, у небагатьох українських експертів можна почути таку чітку, зрозумілу думку про роль російських так званих офіційних дозволених лібералів. Я маю на увазі, ну, звісно, самого Явлінського, якого вони обрали теж не випадково. Він зі Львова, він там народився. Потім він такий, ну, типу, записний ліберал, хоча давно продався Кремлю. Він просто був таким, знаєте, як, ну, просто це мої спостереження, може там буде теж цікаво вам і глядачам. Це були, як в театрі Карабаса, був Арлекін, а був П'єро. Бо там Арлекін, там, ну, умовно кажучи, це Жириновський, там такий, ну, трохи так підгулявший Арлекін, але
А П'єро це такий Євлінський такий, вічно там бровки домиком, такий за все хороше, проти всього поганого. Його завжди виставляли як спойлера на будь-які вибори, і всюди їм дозволено було бути місцевими депутатами тощо, тобто їх не чіпали. А коли треба, використовували. І ось дістали цей холодний, я вже думаю, що його не існує, якщо чесно. Холодний цей труп, значить. Його якось там підмазали, підфарбували, виставили, і два молодця, не однакові з ліца, але однакові за суттю. Це Нобелівський лауреат помилковий, я певен, Муратов Дмитро, Дмитрій Муратов, редактор «Нової газети», яка теж не зрозуміла, чи вона в Росії, чи вона інтернешнл, чи вона заборонена, чи заборонена двічі, чи тричі. Ну і, звісно, Газпром Радіо, Ехо Москви, яке перейменували в якийсь там живий гвоздь. Ну, тобто, перефарбовані парашути тягнулися за їхніми спинами просто, так? Ось. А як ви роль саме ось цієї медіа-спільноти, яка після 24 лютого раптом, не лише цих, але цих особливо, це найближчі люди до Кремля, вони учасники з там нараду, Суркова, там в адміністрації фюрера тощо. Як у цілому вам бачиться роль цих умовно опозиційних ЗМІ, які після 24-го підпали під такі репресії, що там просто кров'ю все залито, і вони переповзли кордон і до Литви. Останні кроки вони там просто чіпалися за гілки, і ось вони впали там, не беріть нас, корміть нас, годуйте там, ми будемо, ну то що. А на кого і як вони працюють? На вашу думку, ось мене дуже цікаво. Це насправді дуже цікаве питання і дуже цікава проблема. Тому що я бачу, що в принципі, справді в Кремлі тривалий час працювали над розбудовою такої достатньо розгалуженої системи пропаганди, і це в принципі будь-яка відповідна недемократична державна модель, вона спирається на достатньо складну систему пропаганди. І будь-яка пропаганда вона має декілька своїх, скажімо так, рівнів. От є рівень масовий, розрахований на найширші суспільні верстви, максимально проста, примітивна, доступна, яка апелює до таких примітивних, скажімо так, рефлексів людей. Це те, що там у них показує Скабєєва, там і інші по телевізору, показують якихось експертів. І вони, по суті, апелюють до примітивних емоцій. Там порвемо всіх, кинемо бомбу, ми самі сильні там і тому подібне. Тобто, така суто загравання з найбільш примітивними елементами суспільної свідомості, тому що розраховано на максимально широкі суспільні верстви. А є пропаганда, скажімо так, вищого рівня, вищого не в контексті масовості, а в контексті претензій на, скажімо так, більш такий непростий прихований вплив. Пропаганда розрахована на більш, скажімо так, просунуту аудиторію. І стосовно просунутої аудиторії, всі ж ми якби розуміємо, що їй складніше нав'язати якісь дуже прості тези. І для них тези просуваються іншого порядку. Не щось однозначне, там ударимо, розіб'ємо, знищимо. А на кшталт, не все так однозначно. Да? А давайте розберемося. До речі, згаданий вами, знову ж таки, здається, ви його не згадували, але знову ж таки його ресурс згадали, це «Ехо Москви» Венедіктова. У Венедіктова у нього ж там постійно все. А давайте розберемося, а може воно не так. Да, А ми не спеціально вбиваємо українців, це не воєнний злочин, це просто ракета потрапила в людей треба ж довести, що, наприклад, коли обстрілювали Дніпро, треба ж довести, що там цілили ракетою саме в житловий будинок. А можливо, вони не в житловий будинок цілили. А можливо, це просто ракета така неточна, да? Ракета винна, вона має йти під трибунал потім. Ракета має йти винна під трибунал, а щоб інших притягти до відповідальності, треба якісь записи ще знайти, що вони хотіли туди потрапити. Да? Начебто хоч хтось колись робить записи на кшталт, я їду робити військовий злочин, чи, наприклад, я буду займатися масовим вбивством цивільних людей. Да?
Але от тут задача полягає в тому, щоб просто посіяти якісь сумніви. І знову ж таки, в кінцевому рахунку просувати тезу: ну не все так однозначно, всі однакові, значить, ну всі погані, значить, треба якось там миритися, треба якось це все припиняти. І звичайно, що ця система вона дуже така відлагоджена, вона створювалася не один рік, дуже так відповідним чином працювала собі ефективно. Але власне тут для них виникла певна проблема після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Що знаєте, оці всі відтінки сірого вони почали дуже стрімко зникати. І ну зараз, от достатньо, як на мене, набагато важче маніпулювати претензію на сірість або нейтральність, тому що насправді зараз ніякої сірості і нейтральності не існує. Є просто, скажімо так, біле-чорне, і є чорне, яке намагається зображати з себе сіре. І намагається і це видається у них, як на мене, набагато гірше, чим далі і далі. Тому що ну, виправдання обстрілів ракетних міст ракетами, які не можуть знову ж таки якимось чином обирати собі ціль, в принципі, і абсолютно очевидно, що ну з чого складається місто? Місто складається з житлових будинків, де живуть звичайні люди, або, наприклад, лікарні, або, наприклад, школи, або, наприклад, інші соціальні установи, і дуже мало там в містах чогось іншого. То зрозуміло, що коли ти кидаєш це все на місто, з високою ймовірністю ти потрапиш саме туди, де знаходяться звичайні люди, які просто живуть своїм життям і просто, як то кажуть, опинилися на шляху цієї самої терористичної машини під назвою Російська Федерація. І виправдовувати це от якось змістовно, чим далі, тим складніше. І от ці люди вони намагаються якимось чином пристосуватися до цих самих нових умов. Але за великим рахунком це все завершується тим, як, наприклад, остання публікація Явлінського, де вже, ну, в принципі, вже нічого такого не лишається сірого, ти вже абсолютно за великим рахунком відверто стаєш на сторону цього самого маньяка з ядерною бомбою і кажеш, ну давайте там не будемо цьому самому маньяку чинити опір, ну бо в нього ж ядерна бомба, він все одно переможе, ну давайте вже якось там ідіть йому на поступки. Це настільки жалюгідно виглядає, це настільки виглядає якось ну, позбавлене якогось сенсу, просто як якесь відпрацювання якихось заданих наративів, що тут, в принципі, якось особливо і говорити немає. Я думаю, про що? Воно, звичайно, буде використовуватися. Спеціально навчені люди на Заході будуть це якимось чином відтворювати, повторювати, будуть намагатися це все використовувати, просувати. Але от за великим рахунком, оця вся маніпуляція через сірість, через начебто нейтральність і начебто те, що ти виходиш за межі цього процесу, от вона, як на мене, зараз виглядає максимально жалюгідно, а значить неефективно. Тому що пропаганда, вона повинна впливати, вона повинна якимось чином лякати, вона повинна викликати якийсь емоційний відгук, будь-який емоційний відгук. Тобто там переляк, бажання якось відплатити, гнів, злість. Тобто вона повинна викликати якісь емоції. Якщо вона нічого окрім огиди не викликає, ну, значить це погана пропаганда. Не з моральної, як на мене, точки зору навіть, а суто з точки зору ефективності. От давайте про ефективність, уточнююче запитання. Це ж розраховано, звісно, навіть не на Україну, а розраховано на Захід. І ці агенти-челноки, маю на увазі Венедиктова і Муратова, вони постійно туди-сюди, вони просто не вилізають з якихось там літаків, чи я не знаю, як вони літають, там через Стамбул, якось по-іншому. Неважливо. Якось літають, пересуваються. Вони постійно то тут, то там, то тут, то там, то в Америці, то там в Європі, то десь іще. Це все взаємопов'язане. Напевно, це розраховано, ну, наприклад, на за даними Washington Post, здається, 41% республіканців, я підкреслюю, республіканської частини Конгресу, 41%, тобто 4 з 10 конгресменів в Палаті представників, так, вони, типу, за те, щоб віддати землі, скільки Путін зможе захопити, і десь зупинитися, а далі там трава не рости. Да? І, ну, такі популісти безвідповідальні. Але це не менш ніж чверть Конгресу, наприклад, да? в будь-якому випадку. Але, ну, такі ж є і в інших країнах, там
Орбана не забуваємо, який, до речі, просто те саме абсолютно каже: Путін непереможний, в нього ядерна зброя, росіяни там довго запрягають, ну швидко їдуть. Щось прям просто нове ми таке чуємо, але вопрос не в тому, що вони несуть. Питання не в тому. Питання в тому, як ви бачите сприйняття по західних медіа, по майданчиках? Ось минулий такий яскравий візит президента України до Сполученого Королівства. Якось, може, там хтось зреагував, сказав, там, хвилиночку, тут Явлінський сказав, що треба миритися. Давай таки швидко звернемо, який там Рамштайн скасовуємо. І пішли тут Песков, Лавров, пиво пити, все, давай припиняємо, негайно, все, пішли. Або це вже дійсно і вони навіть бачать, і західні люди, які там на цьому не дуже глибоко розуміються, як ви там. Ну, я просто цей досвід взагалі маю з цієї країни ще, да? Я їх бачив це в інших ролях і в подібних ролях, так? Це старі такі акторки. Перепрошую. Як це працює або не працює? Можете навести приклади якісь там? Ви ж вчений, у вас є якісь там методи оцінки впливу такого, хоча б приблизні? Ну, як на мене, от якраз Великобританія, вона є достатньо цікавим прикладом, тому що з одного боку, від початку повномасштабної російської агресії проти України, там уже третій уряд, але усі уряди, вони при цьому послідовно підтримують Україну і демонструють високий рівень підтримки і парламент, України. на відміну навіть від Сполучених Штатів, абсолютно одностайний. Да. Там. Да. Одностайний, і що характерно, опозиція там так само демонструє таку саму позицію. Тобто я не можу пригадати, там є певні, можливо, маргінали, які там періодично висловлюють свою позицію, і зрозуміло, що в будь-якому демократичному суспільстві можуть бути різні позиції, це логічно. Але, ну, в принципі, стосовно політичної еліти Великобританії, там наявний достатньо потужний український консенсус. Тож нічого дивного немає в тому, що перший візит після Сполучених Штатів, після початку повномасштабного вторгнення Росії до України, президент України здійснює саме до Великобританії. Тому що справді Великобританія показує себе максимально послідовним проукраїнським партнером і партнером, який справді спроможний не лише дипломатичними механізмами допомагати, але і надавати багато інших аспектів підтримки і впливати в тому числі цією підтримкою на позицію інших партнерів України. Тому це якраз от відповідний, достатньо серйозний приклад. І я думаю, що візит президента України до Великобританії, він в цьому контексті матиме наслідки, ну, достатньо співмірні із візитом до Сполучених Штатів у контексті консолідації української підтримки для України, у контексті консолідації проукраїнської позиції Заходу. Але справді от є дуже серйозна проблема, тому що Росія тривалий час, очевидно, готуючись до війни, ну, я маю на увазі не лише, наприклад, війни проти України, але, знаєте, до такої фундаментальної війни проти Заходу, не лише військовими методами, але різними методами. Вона тривалий час розбудовувала в Європі мережу центрів впливу. При цьому робила вона дуже просто. Вони, знаєте, в Москві знайшли один, як то, так би мовити, баг західної ліберальної моделі державного управління. Що, в принципі, от для західної моделі, ну, в класичній системі, все ж таки передбачається розподіл бізнесу, наприклад, і політики, політичних партій. Звичайно, існують зв'язки, існує вплив, але він не такий тотальний, як, наприклад, тривалий час був в Україні, коли буквально там, наприклад, бізнесмени купують у свою власність політичні партії і відповідним чином їх використовують для реалізації своїх цілей. І в Європі виявилося досить багато політиків, які, ну, на якусь підтримку можуть розраховувати через свої, наприклад, політичні погляди, через ті ідеї, які вони просувають. Але при цьому вони можуть бути дуже зацікавлені в російських грошах, бо їм цих грошей не вистачає. І, зокрема, в цьому контексті особливо росіян зацікавили ультраліві і ультраправі політики.
Мгм. які, начебто, на якісь серйозні позиції не претендували, але вони є, у них є якась електоральна база, є можливість цю електоральну базу розширяти. І росіяни достатньо давно налагодили з ними відносини. І якщо ми подивимося на, наприклад, розклади в парламентах європейських країн, зокрема розвинених провідних європейських країн, то там ми подивимося, що завжди хто. От, різноманітні радикальні ліві, радикальні праві партії завжди от займають таку позицію, яка може бути достатньо, скажімо так, близькою до тієї позиції, яка дуже подобається Путіну і російському керівництву. Тому що тривалий час вони відповідним чином ресурси з Росії одержували. І я думаю, що в такий спосіб Росія просто хотіла, як то кажуть, зламати оцю систему якимось чином, навіть не те, щоб там забезпечити якийсь довготривалий вплив на ці політичні системи, просто ламати її, там призводити до якоїсь політичної нестабільності, домагатися виборів, перевиборів, якось там провокувати якусь суспільну нестабільність. Ну тому що от вони по суті ж займаються весь цей час оцією різноманітною деструктивною роботою, саме підривною роботою, не для того, щоб там реально щось ствердити, а просто для того, щоб ламати інституції, ламати якісь звичні моделі управління. І цей ризик, який справді існує, він здійснювався через партії, через різноманітні інформаційні ресурси. Ну, от скільки грошей Росія вбухала у цю свою інформаційну імперію, яка розбудовувалася саме для іноземного і іншомовного інформаційного впливу. Оці всі численні канали, які створювалися спеціально для іноземної аудиторії, ЗМІ, там інші інформаційні ресурси. Тобто вони з цим працювали дуже серйозно і витрачали на це купу грошей. Тобто, ну от по суті, на інформаційну війну вони витрачали дуже багато грошей, продовжують витрачати і далі. Справедливо оцінюючи інформаційну війну як елемент сучасної війни у всіх її проявах. Тобто вони таким чином виразно готувалися до війни проти Заходу, і, що характерно, робили це в першу чергу за рахунок західних грошей, які вони одержували за свої, знову ж таки, енергетичні ресурси. От така от достатньо серйозна схема, серйозна система, яка була спрямована саме на війну проти Заходу, в якому вони, я маю на увазі, вони, це от представники російської еліти, очевидно, вбачали для себе екзистенційну загрозу. Тому що зрозуміло, що якщо десь існує абсолютно виразно вільна політична система, вільна політична модель, то зрозуміло, що для системи невільної, авторитарної, закритої, ну ця система буде нести справді екзистенційну загрозу. Цим, в принципі, пояснюється і особлива ненависть російського керівництва саме до України, тому що Україна це не просто вже екзистенційна загроза, це екзистенційний виклик для цієї системи, тому що там же ж у них довкола чого от вся ідеологія будувалася тривалий час. Ну, ми особливі, у нас особливий шлях. От ми от не можемо, як усі нормальні люди, жити. Нам треба от обов'язково якось так жити, не як всі нормальні, тому що ми такі особливі, духовні. Да, а Але з ви іншого маєте боку, нас терпіти, сприймайте таким, як да, ми да, є, а у вас і немає якогось іншого обслуговувати, шляху. враховувати наші інтереси людожерські. Так, ну, да. Да. От це треба все враховувати. Ну, от наша така от національна традиція бути людожером, а ви повинні з цим рахуватися, бо знову ж таки ми страшні, і в нас бомба є. От і зрозуміло, що для цієї моделі ідеологічний виклик з боку України він неймовірний. Тому от цим і пояснюється те, що фактично тривалий час саме проти України спрямовувалися такі неймовірні ресурси. Неймовірні ресурси, за які за великим рахунком в самій Росії можна було збудувати щось справді серйозне, привабливе, щось таке, що ну справді якось би дозволило говорити про російський режим як про щось, ну принаймні цікаве, прийнятне, чи таке, що Пане має Петре, якесь право на існування. в них є таке прислів'я ламати не строїть. І будувати вони не дуже люблять, а ламати це завжди. Ну, ламати, да. От. І тобто, Але... якщо коротко просто поставити крапку на питання цього вкиду через Євлинського, через Венедіктова і Муратова, це абсолютно в молоко. На ваш погляд, абсолютно, тому що вони знову ж таки, от зробили це не
тими засобами, не в той час і не так, як потрібно. Хоча, зрозуміло, я бачу, що вони справді це все серйозно планували і серйозно там от достатньо серйозно до цього всього підходили. Тобто, це не якась самодіяльність, це не щось, це справді от така певна частина якоїсь інформаційної операції. Хочу запитати про Америку. Ну, днями, там, буквально позавчора, ну там важко сказати, це вночі ж у нас. Ну, президент Байден виступав у Конгресі перед обома палатами. Це традиція така, традиційний звіт про стан Союзу, так званий. Так? Звернення до обох палат парламенту Сполучених Штатів. І попереднє звернення було просто на початку вторгнення, якраз, здається, так? Повномасштабного. І зараз я просто в Ігоря Айзенберга прочитав. Я не знаю, чи читали ви там в оригіналі, чи переклад, чи там цей шматок чули виступу. Там, звісно, більша частина про стан Союзу. Але є частини про Україну і про загрозу Китаю, яка зменшується через те, що Сполучені Штати там об'єднують цивілізований демократичний світ, що Сполучені Штати посилюються, демократичний світ посилюється. І пані посол України Маркарова була там, він її там аплодували тощо. І я не знаю, яке ваше враження, але ну, зустрічали в Конгресі добре, ну майже всі. Ось. А в Росії просто істерика цими днями відбувається. Просто щось не те, щось не сподобалося. А що таке Байден? Що старий Байден, який вот-вот умрет, и вот он такой вот падает везде, и такой вот он беспомощный старик. А що таке? Що таке? Ну, у них справді от будь-яка відповідна ситуація, вона викликає достатньо істеричну реакцію, але з іншого боку, ну, треба розуміти, що якщо ти почав грати вже досить в одну гру, достатньо примітивну гру, що от в будь-якій незрозумілій ситуації погрожуєш усьому світу ядерною війною, ну, мабуть, це створює для тебе самого достатньо обмежені можливості для якогось маневру. Точніше, відсутність цього маневру як такого. Тобто, ну от вони вже досить давно перейшли до однієї простої риторики, яку ну, ж таки там і Путін не так давно повторив особисто, що у нас там на відповідь на бронетехніку у нас є інші засоби. Ну, є вони у вас, і що далі? Ну, от ви ж вам більше нічого сказати не можна. Ну, наприклад, я, можливо, не до кінця вивчав якісь відповідні моменти, але я в історичному контексті не пам'ятаю, щоб, наприклад, СРСР публічно здійснював погрози застосування ядерної зброї. Різноманітні маневри, кризи були, переміщення відповідних озброєнь були, тобто через дипломатичні канали, очевидно, відбувався обмін якимись відповідними повідомленнями, і це все зрозуміло. Але отак от просто, щоб постійно, там, кожен там місяць керівництво виходило і казало, от ми можемо почати ядерну війну, там ми такі от страшні сильні. До речі, пане Петре, до якої реакції це призводить? Ну, страху немає, вже просто ніхто ну так серйозно не звертає уваги, не реагує так, як хочеться маньяку. Але насправді яка реакція? Що Захід розуміє з кожним повторенням цієї тези, яке вже стало як «доброго ранку, ми почнемо ядерну війну», знову він прокинувся тут в палаті в нас тут. Ну, мені, чесно кажучи, важко казати про якісь однозначні висновки, тому що ми бачимо, що реакція вона може бути достатньо відмінною, і в кінцевому рахунку певного результату в контексті, наприклад, затягування допомоги для України, вони таким чином домагаються. Але в кінцевому рахунку, ну, це просто не дозволяє це все сприймати як щось от справді настільки серйозне, що його треба от якимось чином сприймати саме як максимально серйозний виклик. Тобто це вже, знаєте, перетворюється після якоїсь там 10-го, 100-го повторення, це вже перетворюється просто на якийсь там невід'ємний елемент якогось відповідного політичного дискурсу, не більше. А от чому справді вони до цієї ситуації доходять? Ну, наприклад, від керівництва ж Китаю ми ж не почуємо, що у них є, наприклад, ядерна зброя,
і вони її застосують. Чому? Тому що у Китаї, окрім ядерної зброї, є багато інших інструментів, як військових, так і невійськових, економічних, для того, щоб реалізовувати свою політику. Різноманітні аспекти економічного впливу, дипломатичні відносини, вплив на цілу низку країн світу, вони це все використовують. А казати про ядерну зброю, як про те, що про засіб своєї політики публічно вони не будуть. Тому що навіщо їм це потрібно? Навіщо погіршувати економічну ситуацію? Тому що от кожна відповідна заява, вона, м'яко кажучи, не дуже, мабуть, сприяє економічному розвитку, економічній активізації. Ну, багато є у світі держав, у яких є ядерна зброя, і ніхто не говорить щоденно про те, що вони її Ну, застосовують. Більше того, може, ці Кіми, і те вони не так часто, і те вони і те не погрожують так, і те не так більше часто. Кореї Ну, там, чи Японії да, конкретно. да. Да. Да, ну ну так, ну це ж в принципі достатньо маргінальний режим, який і не претендує на вихід із цього маргінесу. А Росія все ж таки претендує не на маргінальний статус, а на статус такої світової держави. Знову ж таки, вони член Ради безпеки ООН, тобто, начебто, от один із стовпів, скажімо так, сучасної світової світобудови. Але от ну більшість ядерних держав вони про це не говорять, тому що їм це не потрібно. У них є інші інструменти. А ядерна зброя це просто засіб стримування, про який, начебто, всі в принципі розуміють, і про це не треба додатково говорити, що вона є, тому що всі це знають і всі це розуміють. Але політику вони реалізують в інший спосіб за допомогою інших інструментів, яких у них дуже і дуже багато. А те, що Росія постійно про це згадує, ну це просто вони розписуються, що ніяких інших інструментів у них банально не лишилося. Ну, тобто це Тривалий ознака час були слабкості, а не сили. слабкості, да. Слабкості. Тому що оці всі їхні глобальні проекти, що от вони припинять постачання енергетичних ресурсів і таким чином заморозять Європу, і всі там до них приповзуть благати про Вже повзуть, прощення. повзуть просто повсюду повзуть. Да. А в кінцевому рахунку вони самі себе знищили як постачальника, маргіналізувалися остаточно і тепер змушені все продавати за безцінь. От буквально всім, лише хто відповідним чином на це все може реагувати. Ну тому от така достатньо цікава ситуація. Питання про санкції. На жаль, санкції, ну, рік пройшов майже з початку повномасштабного вторгнення і відповідно різкого посилення санкцій, і вони посилювалися, додавалися протягом всього цього року. Але Bloomberg, здається, Bloomberg, каже, це аналітична компанія фінансово-економічна, яка каже, що наступного року, за її прогнозом, економіка Росії зросте на 0,3%. Це, ну, напевно, виразно свідчить про те, що росіяни адаптувалися. Ну, не повністю, звісно, але адаптувалися до санкцій. Але одночасно, тобто це стане ось просто на зараз. Але одночасно запроваджено нафтове ембарго. Ну, майже повне. Там є винятки, дивні, до речі, але ну, бо з ними, да? Як це нафтове ембарго з боку Євросоюзу і, як так розумію, Сполучених Штатів і західних партнерів, ну, умовно, майже всього там Рамштайну, ну, велика частина. А одночасно, значить, теж обмежені ціни раніше були. Як це може вплинути? Там я читав аналітику таких, ну, умовно ліберальних російських економістів, я їм не довіряю повністю, але вони кажуть, що треба тут буде резерви задіяти, тощо. Але факт залишається фактом, на жаль, що грошей у Путіна ще багато. І це, до речі, дуже важливий фронт, бо допоки він нормально фінансує своїх військових терористів або там свою поліцію і свій апарат ФСБ, там найменший там якийсь там, я не знаю, офіцер отримує там, ну, нормально, ну не майже як в Штатах, але багато, насправді, багато грошей і ще можуть красти, да? Ось що з цим робити? Як припинити, як перекрити це джерело так сильно? І що для цього треба зробити, щоб Рейх почав руйнуватися зсередини, щоб вони нарешті відчули, що це не безкоштовно, і що одночасно мені новина така прийшла з Рейху, що там проплачені на 1,5 роки наперед замовлення на снаряди, наприклад,
для обстрілів українських міст і ну, всього іншого, так, фронту. Ось як це сприймати інформацію, який ваш прогноз? Ну, питання насправді досить складне. Я не економіст, тому я не можу повною мірою економічні аспекти цього питання відповісти. Але навіть я розумію, що іншого шляху, аніж як подальші обмеження стосовно російських енергетичних ресурсів, ну іншого шляху немає. Тобто, поки вони свої енергетичні ресурси продають так або інакше, дешевше, дорожче, але вони їх продають, вони одержують якісь гроші. Вони не є нормальною державою, тобто нормальна держава одразу би там рахувала, ага, значить, скільки там піде на якісь відповідні соціальні витрати, а скільки знову ж таки на підтримання економіки, а скільки на належний рівень життя громадян. Їх це все не цікавить. Тобто їм абсолютно байдуже, вони готові, в принципі, все, що одержують, це кидати на війну. Тому це справді дуже серйозний виклик, особливо в умовах, коли справді є питання про ресурсне змагання, які є достатньо довготривалій перспективі. Ну тут у мене якихось інших відповідей немає, окрім як продовження відповідних дипломатичних зусиль України і держав, які підтримують Україну, з метою, аби все ж таки подальшому йти шляхом обмеження російських можливостей для того, щоб заробляти ці гроші, які вони могли б кидати на війну. Шляхи для цих обмежень у подальшому є. Є, зрозуміло, країни, які дозволяють собі продовжувати економічні відносини з Росією з тих або інших причин, в тих, знову ж таки, або інших масштабах. Тобто цей напрямок, і це справді окремий фронт, і там ще нас чекають складні і мабуть, не дуже короткі бої за те, щоб це все поступово зменшити. Тут За цей рік шлях пройдено вже значний, але пройти ще доведеться, мабуть, не менше. Якщо очікується зріст, то шлях пройдено, але ну це навіть не середина. Ну, я не економіст, але знову ж таки я тих самих, мабуть, економістів дивився. Там є певні проблеми пов'язані із тим, що вони суттєво підвищують оборонне замовлення, і вони на це замовлення витрачають дуже великі гроші, і воно, в принципі, дає помітне зростання економіки. Тобто, це зростання саме в першу чергу військової економіки. І це окрема проблема, що от вони фактично зараз все ріжуть, все кидають виключно на армію, на озброєння, на снаряди і тому подібне. Тому тут, звичайно, це все треба розуміти і це все враховувати, що вони що на даному етапі російське керівництво налаштоване от саме на таку війну, яку вони справді вважають для себе екзистенційною і, мабуть, справедливо вважають, тому що я не бачу якихось можливостей для путінського режиму пережити цю війну в випадку, якщо вони оці всі самі свої цілі не досягнуть. Тому що от вони вже настільки по максимуму це все запустили, цей весь маховик, що тут для них шляху назад немає, тому вони будуть це все нарощувати, будуть перекидати усі ресурси на війну, будуть хапати усіх, кого можна, і мобілізація у них буде продовжуватися, і нові хвилі масового призову будуть. Їм від цього нікуди не дітися, і вони це будуть робити. Ну тут ми маємо так на полях подякувати пані Меркель за потужну підтримку економічну саме за рахунок Німеччини, Федеративної Республіки. Путін не замовляє зараз снаряди, ракети, будує все, що може будувати ще там за своїми технологіями або вкраденими. Дякуємо пані Меркель за наших убитих дітей, жінок, за біженців. Дякуємо дуже. Це правда їхні гроші. Тут це я не перебільшую нічого, без емоцій. Це правда, гроші Німеччини переважно. Ну там інші теж залучені, але Німеччина в першу чергу найголовніший лобіст співпраці з Росією, яка одночасно озброювалася і цього не приховували. І паради ці всі бачили, і все, але просто вважалося, що нічого не буде. Тобто він озброїться, але нічого не буде. Business as usual, Freundschaft, там Росія це ж переможець у війні. Ми ж маємо їм давати дозвіл на все. Вони ж такі гарні, лагідні. Там України не існує, а ми винні перед росіянами. Хоча війна в Україні переважно йшла, але байдуже. Ну це таке відступ такий культурологічний, будемо так вважати. До трибуналу ще і певний час. Новина просто минулого дня.
Але я хочу запитати, як вона може вплинути. Розслідування збиття, я спеціально не кажу катастрофи, а збиття літака рейсу MH17 малайзійських авіаліній, але з громадянами Голландії, ну, Нідерландів і Німеччини на борту, повідомило, що Путін прийняв рішення про передачу ЗРК Бук, яким збили цей літак. Ну, власне, я думаю, що ми з вами, пане Петре, ніколи не мали сумнівів в тому, що такі типи озброєння погоджує лише Путін, а ну, знаючи ту систему прийняття рішень, щоб вони там відповідальність на себе взяли, а потім там фюрер їх сказав: ти що ти робиш? Я тут головний чи хто? Він там все вирішує, ну та вирішує, тоді тим більше. І ось цитую: існують вагомі підстави вважати, що рішення про постачання зенітного ЗРК було прийнято президентом Росії Путіна. На додаткові висновки дійшла спільна слідча група. Група опублікувала підсумки розслідування. У записаних телефонних розмовах російські чиновники кажуть, що рішення про надання військової підтримки залишається за президентом. Рішення навіть відкладається на тиждень, тому що є тільки один, хто приймає рішення. Людина, яка зараз перебуває на саміті у Франції. У цей час, 5 і 6 червня 2014 року, президент дійсно перебував, ну, президент Путін, фюрер російський, перебував у Франції на святкуванні Дня висадки союзників під час Другої світової війни. І одночасно відправляв ЗРК Бук збивати цивільний лайнер. Це абсолютно чудовий випадок. Було таких багато. Ще й на день Голокосту, пам'яті жертв Голокосту в Яд Вашемі він виступав. Тобто фюрер просто почувався, тому він не так розраховував на це, що все проковтнуться і він буде королем світу. Але це все лірика. На практиці, що це може означати? Це офіційна інформація. Звісно, це не якісь вже припущення. Це не прямий, але дуже, ну, зрозумілий доказ причетності Путіна до терористичного акту. Яку ви, до речі, маєте думку, чи може він хотів збити російський літак і звинуватити Україну? Це була помилка виконавців. Ну, це так, вже факультативно. Основне питання, що може бути змінено в політиці Нідерландів, Німеччини, там громадяни її теж були в літаку. І визнання щодо процесу визнання Росії терористичною державою, бо це тероризм, зрозуміло, прямий. Які ваші думки щодо цього? Ви знаєте, я думаю таким чином, що з цього часу Путін вже встиг наробити стільки всякого тероризму, причому навіть відверто зізнаючись у цьому. Ну, тому що ми пам'ятаємо історію, наприклад, коли почалися масштабні обстріли України, то Путін перед камерами своїх, знову ж таки, телевізійних каналів сказав, що от я віддав наказ обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. Обстріли енергетичної інфраструктури України – це цивільна інфраструктура, це не військова інфраструктура. Це тероризм. От як не крути, це тероризм. І він взяв на камеру, на власному телевізорі сказав: я терорист. І після цього відповідних актів тероризму було досить багато. Тобто, звичайно, там такі, як Венедіктов, будуть розказувати, що умислу може і не було. Але для всіх нормальних людей абсолютно очевидно, що якщо ти стріляєш ракетами, призначеними для знищення авіаносців по цивільному місту, значить ти вбивця і терорист. Якщо ти, знову ж таки, робиш все те, що ти робиш, значить ти вбивця і терорист. І він уже там друге, третє, четверте, в 10, він уже 10 разів терорист, 100 разів терорист. Але от це, те, що ви сказали, це все одно має вагу з однієї простої причини. Оце зайве буде нагадування, яке дозволить, знову ж таки, показати це все оцим всім численним друзям Путіна в Європі. А от кого вони виправдовують і з ким вони хочуть порозумітися? От дивіться, от дивіться, от терорист. Є абсолютно чіткі докази, що ми маємо справу із терористом. І це насправді той аргумент, який, ну, важко перекрити. Ну, тому що ти або терорист, або не терорист. Не можна бути наполовину терористом чи на треть терористом. А Путін терорист. І це додатковий доказ того, що Путін терорист, додатковий доказ, особливо актуальний для країн Західної Європи, чиї громадяни потрапили під
скажімо так, терористичний акт цього терориста. Скажіть, будь ласка, пане Петре, а як на вашу думку, от чому деякі країни вже визнали Росію державою терористом або державою спонсором тероризму як такого? Чому найбільші країни, в першу чергу, Сполучені Штати цього не роблять? А одночасно Байден відмовляється від будь-яких перемовин з Путіним. Він якби морально поставив на ньому хрест, да? Тобто перекреслив його шанси на якесь там притомне спілкування з ним взагалі, на його договороспроможність. Так, публічно так це виглядає. А чому адміністрація не внесе в Конгрес, і чому багато європейських країн не визнають Росію державою терористом? Тому що? От ось на вашу думку, я не розумію до кінця цього. Ну, якщо відверто, я теж, в принципі, вже не до кінця це все розумію, тому що я не бачу щось, щоб для них саме це визнання радикально змінило. Да, а з іншого боку, це принаймні дозволило чітко назвати речі своїми іменами і чітко вказати на те, з ким ми маємо справу. Можливо, можу припускати, це певні побоювання якихось відповідних рухів від цього самого терориста, що він вирішить цей самий терористичний статус підтвердити. Це, знаєте, це було б в його стилі цілком. Його визнали терористом, значить, мене визнали терористом, значить, давайте я вам теракт влаштую. Я не знаю, наскільки цей сценарій реальний, наскільки він може це зробити, не може. Я просто роблю якісь відповідні припущення, але моя позиція проста. Треба визнавати державою спонсором тероризму. Вони для цього вже зробили з запасом в 10 разів. А може я припущу просто, да, і хочу вашу думку почути. У нас 4 хвилини, тобто, в принципі, ще вистачає часу. А може це вони не визнають через те, що якщо це держава спонсор тероризму, то її фюрер, там, очільник, головнокомандуючий, верховний, там, як завгодно, диктаторка, як хочете ви називаєте, то він і є головним терористом, як Усама Бін Ладен. Усама Бін Ладен став легітимною ціллю. І боротьба з нею, полювання на цю легітимну ціль, закінчилося її ураженням. Може, цього вони не хочуть демонструвати? Тоді який шанс вони йому залишають? Або його оточенню? Тобто захопити його, здати в полон, розплатитися ним, з Заходом, з Україною, то щоб піти там на мирні угоди, які, в принципі, Захід може розраховувати ще на те, що ця війна не буде йти там до останнього, як це Гітлер робив. Це не про масштаби, а просто про намір, так? А вона може гіпотетично, вони розраховують на те, що припиниться там якимись там рухами всередині, які можуть там покласти кінець, але не на тих умовах, звісно, які Кремль озвучив через Явлінського з цього клятого. Справді, я думаю, це так само певний фактор, який враховується, тому що справді, тоді, якщо цей статус ухвалити, то не і сам Путін, і його бункер будуть цілком легітимні цілі, причому цілком легітимні цілі для зброї, яка, в принципі, до цих цілей може досягнути. І ніякі аналоговніти тут їм в цьому аспекті не завадять. Я думаю, що сам Путін це прекрасно розуміє, його оточення це прекрасно розуміє. Ви знаєте, ми з вами заходимо тут в таку площину багатьох припущень, і припущень можна висувати багато, я просто не знаю, наскільки вони в цій ситуації будуть об'єктивні, але суто моє припущення, знову ж таки, навіть виходячи із останньої промови Байдена, що Сполучені Штати, вони постійно демонструють Росії, що вся політика, яку вона веде, вона абсолютно програшна, і вона нічого доброго їй самі в першу чергу не призведе, просто з кожним там місяцем, з кожним додатковим злочином результати і наслідки будуть все гірші, тому найпростіший для них шлях просто це все зупинити, мабуть, уже без Путіна. Тобто в Росії, в принципі, є в цьому контексті давні славні традиції з табакеркою і апоплексичним ударом. З Форосом, з якимось там Форосом, тобто багато. Хрущов, з Форосом там. Таке, щоб там сказати, що товариш Путін працює з документами, а самі тим часом все переподілити, і вже потім
виходити з якимись пропозиціями на А як якісь ви реальні змістовні ймовірність переговори. такого сценарію? Ну скільки ви відсотків дадете на це, ну, протягом року, наприклад? Ну, не дуже багато, але і не нуль. Я би дав відсотків 30 поки що. А Дякую вам, як воно дякую буде вам. далі, я не знаю. Дякую вам, пане Петре, за таке подробне, змістовне інтерв'ю. Я певен, що Дякую. глядачам воно було цікаве. І нагадаю, що телеканал АТR ніколи не запрошує популістів і болтунів, а лише людей серйозних, які відповідають за свої слова. Зате, напевно, ви нас і любите і дивитеся абсолютно в різних країнах світу. Дякую вам, дякую, пане Петре, за участь. Дякую вам. І дякую вам за те, що дивитеся і підтримуєте наш телеканал. На все добре. Дивіться АТR далі.